Різних країн, а саме Угорщини, Хорватії, Румунії та України. Перші згадки про Севлюш як про королівське місто датуються ще у 1262 році. На сьогодні Виноградів – це сучасне місто з розвинутою промисловістю та соціальною інфраструктурою, стилізованими магазинами, мережею готельно-ресторанних та спортивно-оздоровчих закладів. Приємно приїжджати мені, тому що в мене тут багато родичів. І, але їх трошечки зараз так відкрию теж такі секрети кулісні, декулісні. Я вже, ну напевно, вже ой-ой, аж страшно признатися, вже напевно років 6 не був Виноградом. Ой-ой-ой. На, а за той час, щоб їздив весь світ, вже отримав нагороду заслуженого артиста Угорщини, про культуру Унгарії. Mm-hmm. Вже багато що сталося. І чесно кажучи, от коли появилася ідея зіграти на сьогоднішньому фестивалі пасхальних зустрічах, я навіть секундочки не задумався. Mm-hmm. Я одразу сказав Святославу Гану, що так, я хотів би. Бо мені сама ідея зіграти винограду і концерт це більше, ніж просто концерт. Я на цьому тижні грав в Угорщині той концерт, а в середу, наприклад, в Будапешті буде великий концерт, в мене буде Надор Теремі в залі імені Надора. Я вже в тому концерті готувався головою до виступу тут. І сюди для мене приїхати набагато було важливіше, ніж навіть грати в будь-де. Відчуваєте такий зв'язок? Так. Енергетика. Енергетика. Навіть Чорної гори. Я навіть не думав, скажу чесно, дійсно можу визнати, що так, в Угорщині я займаюся волонтерською справою. Так само я організував рік по 6-7 таких великих масштабних заходів, на яких ми збирали гроші на благодійні цілі і передавали людям, які конкретно везли ці гроші, конкретно везли в АТО. І дійсно справа це, знаєте, є такий момент, що колись людина от робить одне, друге, третє, а потім є такий трошечки момент, таке, а може дійсно воно не варто? Ні. Саме сьогоднішній концерт, коли сьогодні вийшов на сцену, де не буде, це такий буде в мене сюрприз, mm-hmm. коли я бачу, що справді люди тут це відчули, знали, слідкували за нею справді. І я нагородив на цим подякою, диплому. Це означає, що
це все було варто. Тим більше ви сказали, що в Угорщині люди дуже підтримували цю ідею, так? Це вас прийняло? Це зараз реагують. От я навіть коли спілкуюся зі своїми друзями в різних колах, не тільки в музичних колах, в різних галузях, люди конкретно підтримують. Мало того, навіть цей хор, який сьогодні приїхав, весь час мені по дорозі казали, Піша, це країна скарбів. Вам чому ви не розвиваєтесь? Вони не розуміють, де, як. Це не будемо дарятися, але сам факт, що я відчуваю в їхньому голосі підтримку. І що вони бачать, що в нас все є. Треба нам квісти, Україна повинна квісти і буде квісти. Договори підписані з представниками Угорщини та представниками Хорватії. Зараз вже відбувся початок концерту. Головний, спеціально запрошений гість у нас був – це народний артист Угорщини. Це один із кращих гітаристів світу. Він же композитор і віртуоз на гітарі, але більше відомий він українцям, як уродженець міста Хуста, проживав у Ужгороді, зараз останні 15 років проживає у Мішковці. Разом з тим він перший із закордонних українців організував благодійний рух волонтерів за кордоном. І саме у 2015 році перший концерт у Мішковці він зробив, і всі кошти виручені на концерт були направлені на АТО. І ми це не забули, і від руху підтримки закарпатських військових виноградів йому вручена була подяка. Це Михайло Вігула, можна сказати. Да. Разом з тим, дуже приємно приїхав до нас із міста Вуковар. Товариство представило цілий спектр, там концерти, десь три колективи. І з Румунії, з Сатомари, приїхав співак, гітарист, фолькіст Джорджі Негре. Розуміємо. З Угорщини, муніципальний хор міста Мішковці, міста Егер. Є всі предпосилки для того, щоб цей фестиваль став традиційним, тому що він зроблений з радістю і на радість людям.